Доброго дня, Україна! Доброго дня всім! Сьогодні будемо розмовляти на тему, що планується на завтра, що саме буде відбуватися, і взагалі про кризу жанру, якщо можна так сказати. Тобто кризу відносин між державними установами та українським суспільством. Хто не дивився, хто не відслідковує, я хочу нагадати вам про те, що в Тячеві люди не витримали вже знущанців з боку влади, і під час покладення квітів на пам'ять Небесної Сотні побачили людей з уряду місцевого, які теж туди прийшли, начебто продемонструвати свою пошану. Але люди добре знають, що таке цинізм, да? І люди добре розрізняють цинізм. І хтось там не витримав і сказав, чого ви сюди прийшли, це що ви цю показуху робите, а нічого в країні, тих змін, за які загинула Небесна Сотня, не відбувається. От. І вони, громада, активісти, вони сказали, що збирайте на чергову сесію, ви є нашими представниками, ми вам віддавали свої голоси, ви є представниками волі народу перед державними установами. Збирайте своїх представників на чергову сесію, і ми хочемо, щоб ви виносили рішення про недовіру діяльності президента України Порошенка. На що ця влада місцева, районна, забуксувала, почала якісь нещирі розмови вести, почала щось казати одне, робити друге, потім консультуватися з так званими вищестоящими інстанціями і все таке інше. І закінчилося це тим, що люди конкретно сказали, що якщо ви не будете прислухатися і робити, як ми вам кажемо, тому що вони там переплутали, хто начальник, а хто підлеглий, да? Вони завжди думають, що начальники вони, а підлегли – це народ України. От. І вони сказали, якщо ви не скличете через 3 години цю сесію, яку до цього їм сказали там за 3 дні скликати, то ми підпалимо шини. Що вони і зробили? Тому що представник влади, замість того, щоб кооперувати, почав щось там доказувати і потім почав придумувати якісь закони. Це кожна людина, яка займає якусь посаду, вона починає в Україні, я побачив, це хобі у багатьох державних службовців. Я не звик до такого в тих же Сполучених Штатах Америки. Кожний в Сполучених Штатах Америки намагається вийти, може, трошки з букви закону, щоб тобі допомогти, а тут вони придумують свої закони і виходять з легальної юридичної площини для того, щоб тобі завадити. І він почав придумувати, що лише раз на квартал можуть вони там скликати, а по законам вони можуть і насправді, і через звичайні якісь там сесії скликати, і все, що завгодно. Так, зараз одну секундочку, тому що ми сьогодні будемо очікувати гостя, але гость, як я бачу, в нього іконка не горить. Зараз спробуємо. Не можу його додати зараз до... На жаль. Тобто, якщо ти мене бачиш і чуєш зараз, то алгоритм той же самий. Тобі треба повиключати все, що там в тебе включено, і вийти з телефону. І ставити його в зарядку, якщо так можна. От. І вони підпалили ці шини, тому що влада місцева, райони. Я кажу про районний рівень. Ця влада, вона конкретно не виконує просто своїх обов'язків. Вона...
починає одразу, якщо хтось з неї щось вимагає, вона починає одразу, по-перше, сперечатися, по-друге, починає всім показувати, що це, ой, ні, ну це ж не народ, це не голос громади, це просто якась купка маргіналів, екстремістів і, ну, всі ці, якби, завчені вже положення вони роблять. От, і саме така почалась, якби, протистояння цим активістам. Активісти підпалили шини. Одразу з'являється поліція, одразу з'являються якісь незрозумілі особи, які не є поліціянтами, але які, я не розумію, якимись родичами там або співчуваючими, ну, в Закарпатті, може, там свої якісь в них відносини особливі. От, з'являються і починають там, начебто, цими вогнегасниками намагаються затушити ці шини і все таке. Тобто, коли шини палають, вони це дуже сильно бояться. От. Зараз ми будемо чекати на нашого гостя. Я всіх вітаю і дуже вам вдячний, що ви з усіх різних країв України, а також всього світу, приєднуєтесь до ефірів. Ми є глобальна сила, ми є українці, українська нація. І ми є глобальна сила, ми по всьому світу. І я хочу запевнити українців, які знаходяться в Україні, що я... Усі зусилля витрачу на те, щоб ви відчули, що вас не забули, ваші співвітчизники, які були змушені, скажімо так, їхати в так званий гамарицький край, да, згідно української народної жалісної пісні. Тому що на землі України дуже важко жити. І... нам треба пробудити всю діаспору, яка вже трошки, я вважаю, вже почала засипати в своєму комфортному житті. І нам треба продемонструвати не тільки словом, але діями підтримку українському суспільству. Так, наш гость проситься в ефір. Зараз я спробую його додати. Так, пішов виклик. Зараз будемо сподіватися, що все спрацює. Так, спрацювало. Семен, доброго вечора. У вас вечір там в Україні, правильно я розумію? Так, да, да. У нас вечір. А що тут за пальма? Це що, це що, допит чи що це таке? Це на, я вийшов на бак'ярд. Це в нас такий... Нас, це, ну, завість. Я кактус можу принести, так. Да. Я можу кактус горщикою. Це завість. Це завість, тому що у нас мінус 16. У вас мінус 16? О, окей. Ну, вибачаюсь, я, може, да, цей задній фон не дуже добре проміркував. Треба було пінгвінів якийсь, може, натягнути. Добре. Слухай, в нас таке питання. Що завтра буде відбуватися? Тому що, як я розумію, на завтра їде група цих закарпатських хлопців, які, скажімо так, повстали в місті Тячеві, які продемонстрували на всю планету, не просто на всю Україну, які продемонстрували на всю планету цю дисфункційність місцевої влади, яка абсолютно не відповідає вимогам народним, яка абсолютно не вміє своїми виборцями спілкуватися, яка абсолютно не має якоїсь ініціативи або якийсь навичок з того, щоб зробити якесь рішення, без того, щоб не запросити когось зверху, чи вони дозволяють це, чи не дозволяють. І коли вони це не можуть робити, вони починають застосовувати, як я розумію і бачу, якісь методи часів Януковича, якби боротьби з народом. То що ці хлопці, вони завтра приїжджають під Верховну Раду, і ви приєднуєтесь, і ви всі разом там, чи як? Ну, смотри, я частково цих хлопців добре знаю, частково по 15-му року, частково по блокаді, і також вони всі ці три місяці, що тут стоїть, уже чотири, вважайте, стоїть лагер, вони тут мерзнуть, мокнуть, захищають. Так, щось трошки зв'язок я бачу.
Алло, алло. Да, да. Ти сказав, що вони разом з вами в наметах там мерзнуть і мокнуть і прервалися. Зараз, зараз. Нормально видно? Или да, тут... да, все щось... нормально зараз. Да. У мене все вверх ногами. Ага. У мене все вверх ногами зараз. Ну, о, ти... цікаво как. Слухай, постав я було, бо ти не того ставиш до гори цапки. Якби це Порошенко зі мною не побоявся вийти прямий ефір і стояв би якось до гори цапки, то це було б цікаво. А ти... Слухай, щось тут не те. Я у себе відражаюсь в виді верх, вниз. Ну, добре, там така там повинна бути така, якби так, якісь на мене вже комахи нападають. Там повинна бути така, як волшебна паличка чи щось таке. На неї натискаєш і йдеш там в настройки, і в настройках ти можеш перевертати вверх, вліво-право, вверх-вниз. Спробуй, але воно повинно було одразу запуститися правильно. Так, поки Семен буде розбиратися з технічними моментами. Щось не те. Ну добре, ну постав тоді себе щось до гори не... цапки, ти будеш нормально в ефірі головне виглядати, не переживай за це. Постав себе до гори, так, якісь налетіли тут купа комашні, якісь бджоли мене вже починають. Ну, я у тебе нормально смотрю. Я у тебе нормально на там відео. Да, ти повністю посередині абсолютно нормально. Отак от тримай і не хвилюйся. Будеш звикай, як льотчик-істрибітель. До гори цапки там летіти і все. Ну що можна зробити? В общем, смотри, мені було б дуже неправильно за цих хлопців щось говорити, тому що хлопці не партійні, тобто хлопці абсолютно самостійні. Я розкажу просто, що знаю. То есть они участвовали в блокаде, частично, я их помню, по 15-му году они боролись с вырубками леса незаконными. Ну, такие щирые хлопцы, как бы, ну, слово «щирые» тут подходит наибольше. И останний раз я с ними бачился на, неделю назад, когда, если ты помнишь, была ситуация, где-то около 2-3 тысяч человек пришли помогать нашему лагерю, потому что пошла информация, что идет штурм, забирают щиты и так далее. И собралась масса людей и говорит, мы готовы штурмовать Радугу. Веди нас на штурм и все. И мне с ними минут 40 пришлось пояснять свою позицию, что если они мне предлагают это делать как военному командиру, то я как человек, который имеет опыт и печальный, и успешный, не готов рисковать их жизнями попросту. Потому что менять задницу на золотом унитазе, делать это, когда народ еще спит, создавать новую небесную сотню, это сейчас неправильно. Правильно развивать организацию и готовиться создать не небесную сотню, а тюремный батальон из всей этой швали, которая завтра начинает работать, всесильная неделя у нас. Вот, и они сказали, что ну тогда мы будем сами, что-то сами и так далее. И я посмотрел, у них такой получился на Закарпатье щирый народный протест. Он особо ни к чему не привел, но не мне обсуждать и требования, и методы народа. Я к этому отношусь как абсолютно самостоятельной, непроплаченной, непартийной инициативе людей, которые имеют право и сказать любые вещи, и сделать любые действия по отношению к тем парламентариям, которых они выбрали, и которые, прошу прощения, гадят им на голову все прошедшие 4 года. Поэтому я так думаю, завтра будет гаряче, потому что люди достаточно... не то чтобы радикально, это слово уже зипсовано, щирые и люди прямого действия. Масса людей по Киеву готовы их поддержать. Я так понимаю, будут завтра они брать за глотку депутатов и спрашивать, когда Порошенко будет отправлен в отставку. Хлопцы у нас приготовились, в принципе, если что, защищать лагерь. Если будут нападать на закарпатцев, тоже им готовы допомогти. Но еще раз подчеркиваю, эта инициатива не партийная. Это депутаты тут никакого отношения не имеют. Я считаю, что это как раз-таки очень редкий случай проявления щирого народного протеста, достаточно неплохо организованного. Они уже едут, я стоял по видеотрансляции, колонной, по-моему, проехали Львов. Зрозуміло. Я також бачив, що там до них начебто інші люди долучаються до цієї колони, і їх буде вже більше. Як ти вважаєш, чи варто очікувати якісь провокативних дій з боку влади, бо вони люблять там, я не знаю, якісь люди незрозумілі, навіть з калашниками можуть стояти десь на в'їзді в Київ. Потім поліція патрульна
начебто раптово починає усіх там тиск в колесах перевіряти, чи він легальний, чи нелегальний, і всі ці діла. Що ти думаєш з цього приводу? Ну, смотри, есть несколько инструментов сейчас у коррумпированной власти. Это первое, тетушки, но я не думаю, что они там что-то будут работать. Другое, это первый и другий полки, ну, скажем так, бывший Беркут. Там есть некоторые группы людей, которые их не любят, майдановцев, и очень активно готовы, скажем так, применять им насилие, особенно когда соотношение 7 к 1, как это было на суде у Труханова. Я сегодня был, кстати, у нашего товарища, народного героя Украины Бреста, Александра Федорченко, который тогда для того, чтобы свою жизнь спасти, стрелял предупредительным выстрелом из нагодного орудия. Он сейчас под домашним арестом, делал прямую трансляцию. Ну и есть еще группа тактическая под командованием Зазули, которая тоже иногда очень часто путает берега. Поэтому если будут провокации, то скорее всего будут где-то под Киевом или после Житомира находить у них оружие, еще там что-то. Ну я думаю, что люди проедут. І чим більше буде провокація, тим більше людей зібереться в підтримку. Ну, тобто, я думаю, що треба людям активно відстежувати рух колони і бути готовими, просто бути готовими в будь-який момент під'їхати і допомогти цим людям потрапити у Київ, якщо влада почне якісь штучні перешкоди створювати, як це в них вже відпрацьовано з часів Януковича. Бо проблема в тому, і проблема кризи цієї влади саме в тому, що вони, як то кажуть, попутали рамси. Вони не розуміють, хто є начальник, а хто є підлеглий. Вони не розуміють, що народ України то є начальник, а вони є підлеглими. Розумієш? Ну, як ми це бачимо, наприклад, з західних країн, абсолютно все догори цапки і все навпаки зроблено. І тому люди після того, як вони обрали цю владу, і зараз ми поговоримо про вимоги. Після того, як люди в Україні обирають цю владу, на 5 років створюються умови такого якогось диктаторства, чи я не знаю, як це назвати, тому що у людей нема абсолютно ніяких важелів впливати потім на рішення або вчинки цієї влади. І саме не можна навіть юридично сказати, що в Україні існує демократична форма правління, хоча б тому, що немає прописаної конкретної процедури ініціації та виконання або скасування потім імпічменту президенту. І тут мова йде не просто про Порошенка, тут мова йде про взагалі про цю процедуру як дуже важливу частину функціональності демократичного правління. І скажи мені, що ці хлопці щодо там імпічменту, щодо того, щоб НАБУ нарешті мало незалежні антикорупційні суди, які в них вимоги? Чи вони співпадають з вимогами вашої партійної групи? Ну, по-перше, у них все достатньо проще. Порошенко должен йти. Ну, щоб ти розумів, це ну, примерно те саме, що говорив Поросюк в 2014 году. Там нету заумних, сложних, понятних тільки некоторым групам людей требований. Их это достало. Они точно так же, как и, ну, в принципе, и я считаю, что это не власть, это мафия. И по способу действия, ну, а по сути, это как раковая опухоль. Потому что, во-первых, идет война, и власть, которая пришла на крови, она ну, предает все, за что погибали люди. Второе, демонстрирует безнаказанность и отсутствие ответственности. И за неправильные решения, и за смерти, и за разворовывание страны. Ну и третье, во время войны люди как-то, ну, защищали страну как добровольцы, помогали армии как волонтеры. Они видят, что органы власти не выполняют свои обязанности, не защищают страну, не объединяют народ для защиты страны. Поэтому действуют в условиях крайней необходимости. Поэтому у них все проще. Их все это достало. Они хотят прекратить издевательство и над своей, людьми, над своей страной, над народом. Ну я думаю, что людям достаточно посмотреть видео. Там все щиро достатньо, і не мені це ще раз пересказувати. Я думаю, народ... Зрозуміло. Ну, дивись, наприклад, по матеріалам нещодавної, досить серйозної статті в «Нью-Йорк Таймс», і «Нью-Йорк Таймс» це є досить поважне видання, яке, ну, пустими якимись там порожніми інформацією ніколи не оперує, і завжди спочатку збирає докази, і є надійним джерелом інформації. Згідно нещодавних матеріалів New York Times,
корупція в Україні, якщо порівняти зараз за часів Януковича, наприклад, за часів Януковича, головний акцент корупції, тобто головні зловживання були в сфері енергетики. Зараз ця корупція повністю пересунулась у тінь так званої секретності, бо це завжди державна таємниця, да, пов'язана, у військовий сектор. Саме в військовому секторі, де оборудки, мільярдні доларові оборудки відбуваються, і в цей час, і, скажімо так, це волонтерство збирає там якісь шкарпетки, да, і везе на фронт. Саме в цій тіньовій, дуже добре захищені від будь-кого, бо все, що завгодно, можна просто оголосити, що це є державна таємниця, і це там НАБУ перевірити не може, там західні партнери навіть перевірити не можуть, ніхто не може там нічого. І вони за цією ширмою таємниці там просто крадуть мільярди з державного бюджету України. Бо такі були там конкретні приклади, як якийсь там начебто запчастинка для ремонту літаків, яка коштує $50, вони самі собі продають за $4000 цю запчастинку, і різниця, зрозуміло, що йде у кишеню. Також історія з тими Богданами, які по $32000 за шалені гроші були продані Міністерству оборони від людини, яка володіє якби цим бізнесом, і вона є близьким другом українського президента, і у них навіть маєтки стоять поруч на узбережжі, південному узбережжі Іспанії. Що ти можеш сказати з цього приводу? Тобто, виходить так, що у українського народу абсолютно немає ніяких важелів для того, щоб, наприклад, в американському конгресі визвали б, ну, зробили б якусь комісію слідчу, правильно? Визвали б цих посадовців, і вони в прямому ефірі були б зобов'язані відповідати на запитання конгресменів в прямому ефірі, абсолютно не підготовленими. Чи є у вас будь-які важелі, щоб впливати на цю ситуацію, демократичні насамперед, державні? Ну, давай посмотрим. Я народний депутат України, перший заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки і оборони. В 2014 году перший удар, ну, в частності по мені, як народному депутату, агітаційна пропагандистська машина, был, когда я потребовал ответственности Генштаба и президента за его власть. Второй удар, когда у нас шли после выборов консультации. А кто станет главой парламентского комитета по безопасности и обороне? Кто будет иметь возможность вызывать на ковер министров, Генштаб, руководителей заводов, Укрбанпрома и прочее? Было две кандидатуры. Одна моя, вторая известного вам пана Пашинского. В результате все практически комбаты в 2014 году заявили из Народного фронта, что нужен Пашинский на этом посту. Он занял посаду этого комитета, руководителя. Ну, вы же говорите про сенаторов, про конгресс. Вот вы, если проводить аналогию с одним из заступников руководителей комитета сенатского и разговариваете по безопасности. Вот, я формально стал его первым заступником. Ну и с той поры, как только идет попытка пригласить кого-то на ковер, только идет попытка поднять вопросы хищений, взрывов складов, начинается серия публикаций в СМИ, начинаются проплаченные люди о том, что мы негодяи, аферисты, мерзавцы и прочее. То есть, в отличие от США, здесь отвечают говну. Как только ты пытаешься написать запит или серию запитов до военной прокуратуры, войсковый прокурор начинает, вот мать, что есть такое, замечательный вопрос. Лец, генерал-полковник уже, по-моему. Дальше будет фельдмаршалом, скорее всего. Начинает рассказывать сначала просто хмурясь, потом уже, ну, скажем так, очень сильно возмущаясь, что вы все хотите выжженной пустыни, чтобы тут все было зачищено, чтобы была руина. Я говорю, нет, я хочу, чтобы люди, которые разворовывали при предыдущем президенте, например, деньги выделили на квартиры для военнослужащих, а потом работающие, ну, сели в тюрьму, они разворовали. Сейчас они работают уже при сначала Гелитее, потом Полторакову. Новые хищения идут, а еще за старые не ответили.
Когда начинаешь брать их за шкирку, Матиас выходит и начинает рассказывать сказки про то, какой там тот депутат, который его прихватил за ухо, негодяй, мерзавец, начинается, ну скажем так, поливание дерьмом. Почему это происходит? Потому что прокуратура, СБУ, полиция, все эти организации принадлежат тем или иным политическим группировкам. Ну, Народный фронт – это МВД, полиция, прокуратура и СБУ – это непосредственно блок Петра Порошенко, то есть сам президент. И они напрочь исключают какую-либо возможность реального расследования. Ни один человек не привлечен к ответственности. Ни один. Одни только обвинения, а потом суды, которые тоже контролируются частично Порошенком, частично другими олигархами, частично Народным фронтом, всех отпускают. Олигархические медиа контролируют более, ну скажем так, 80% всего медиарынка. И у них между собой Ахметов, Пинчук, Суркисы всякие, там, у них между собой консенсус. Сначала потихонечку они начали выкидывать из эфира людей, которые выступали против политики власти. Оставался 112 канал, оставался Шустер, оставался, ну, сначала Экспресса немножко, потом там ЗИК, а потом начали постепенно и их прикрывать. 112 канал перекупили, ну и там далее и тому подобное. Поэтому возможность поднимать вопросы реально оставалась только в парламентском комитете по борьбе с коррупцией. Известный тебе Егор Соболев. Все остальные имели возможность что-то там вякнуть в микрофон, но это не транслировалось. Все попытки привлечь ответственности через людей, через службы специальные, тоже проваливались. Поэтому пришлось начинать поднимать людей. Ну, так появилась блокада. Как можно было закрыть торговлю с оккупантами? Только лишь подняв людей. Потому что все наши обращения, все попытки решить законодательно все это, проваливались. Именно поэтому я могу четко с ответственностью заявить. Государственная машина, как таковая, полностью поражена раковой опухоль. То, что сейчас у власти, это не власть, какая бы там ни называлась, она преступна, неприступна, это мафия. Потому что по своим морально-деловым качествам никакими вызовам современности она не соответствует. Посмотрите на Киев, Шкиряков, всю эту мразоту. И подумайте, если Илон Маск запускает корабль к звездам, у нас максимум могут запустить по раздолбанной дороге из Драгобыча в сторону границы, чтобы вывести людей на заработки в автобус. Потому что все силы тратятся на создание преступных схем. Это я говорю только про морально-деловые качества. Я не сгущаю краски, я думаю, более-менее люди, которые знакомы с нашей действительностью, понимают, что это правда. Какой выход? Чистка. Чистить. И я считаю, что нужно, возможно, даже возвращать смертную казнь. Хотя я больше все-таки сторонник того, чтобы не растрачивать ресурсы зря, а чтобы Порошенко, Ахметов, Гройсман, все эти руководители неработающих спецслужб, тот же Матиас, кайлом копали, и как в 30-30-х, 20-х годах в США с ядром на ноге строили трассы Николаев-Кировоград, вернее Кропивницкий. Работали в инфраструктурных проектах. Но для этого нужно разбудить народ. Народ спит, на жаль, большая часть. Очевидно, людям нравится то, что с ними происходит. Очевидно, они считают, что ну, нажаренное клевать, вместо того, чтобы анализировать, это лучше. Я отношусь нормально к этому, спокойно. Мы создаем свою сеть агитаторов. Разбудовываем постепенно организацию. Но, честно скажу, меня сегодня все больше и больше это шокирует. Особенно, когда я нахожусь на судах у добровольцев, которым люди говорят, вперед, вперед, защитите нас. А потом, когда их закрывают тюрьмы, приходят на эти суды по 10-15 человек. Зрозуміло. Есть две крайние точки. Да. Зрозуміло. Дивись, я думаю, что пасивність людей пояснюється насамперед тим, что люди зневірилися, что люди... Головне, що вони бачать, що знов ця темрява наступає, і люди бачать, що будь-які заходи, які вони намагаються зробити, марші, там десь участь приймати, десь іти на суд, все одно ця темрява продовжує наступати і все бере більше і більше, скажімо так, території цієї української душі. Розумієш, про що я кажу? От. Але треба, щоб люди просто зрозуміли, що саме відбувається. Те, що ти зараз розказав, ти розказав нам про те, що на самому вищій ланці влади нічого не можна зробити з того, що був справжній народний контроль над діяльністю можновладців. Люди, хлопці Закарпаття продемонстрували те ж саме
вже на районному рівні, тобто на місцевому. Люди, які кажуть, та ні, це все там Київ винуватий, а у нас там можна щось вирішити. Люди продемонстрували, що це ракова пухлина, вона абсолютно на всі ешелони влади, з районного рівня і до київського. І у людей фактично немає ніяких інструментів або засобів для того, щоб повернути цих людей, бо все, що люди хочуть, як я розумію, щоб було так, як у інших країн, щоб закон був однаковий для всіх. Для того, щоб він був однаковий для всіх, цих державних службовців, їхню діяльність треба повернути у легальну площину, з якої вони постійно кудись вилазять і щось там своє тіньові ці якісь роблять діла. Правильно я розумію? Так, ну для этого есть только один метод. У нас он называется метод по-деревянского, когда народу собирается, ну, много. Но этот метод работает только частично. Вот в Румынии он работает, потому что есть мощные общественные организации, есть большая здоровая часть державного аппарата. У нас оно в 2014 сработало не так, потому что люди делегировали власть таким же, в принципе, как и Янукович. Ну, как можно было выбрать президента, который был министром при Януковиче, учредителем партии регионов. Работали специальные технологии. Но в любом случае, единственный вариант – это собираться в большом количестве, это организовываться и выдвигать из своей среды не двух-трех парашютистов, как нас закинули в 2014 году, и мы пошли. Так, зрозуміло, чому зв'язок перервався. Семен має на увазі, що їх дуже мало потрапило в Раду, як я розумію, і вони там нічого просто не могли зробити, тому що не вистачало кількості голосів. І те, що відбувається зараз, зараз відбувається просто, як їдуть з Закарпаття, яких вже це все дістало. На жаль, да, Семена викинула з ефіру, подивимося, може йому вдасться відновити зв'язок. Люди з Закарпаття, яких це все вже дістало, і які вже втомилися жити за подвійними стандартами, тобто робити вигляд, що в країні йдуть зміни, робити вигляд, що кати Майдану, вбивці Майдану, отримали покарання, яке вони заслуговують. Люди втомилися робити вигляд, що за 4 роки країна змінилася, що стало жити в цій країні краще, чи ще щось таке. Ці люди вже дійшли до цієї межі терплячості, і вони вирішили їхати в Київ своїми конкретними вимогами. І це прості люди. І ці люди, як сказав пан Семен, вони навіть не кажуть про якісь там високі, якісь філософські матерії. Вони просто їдуть з єдиною вимогою – відставки Порошенка. Бо Порошенко, Петр Олексійович, як з'ясувалося, є одним з олігархів України. І проблема в тому, і багато людей цього не розуміє, і багато людей думає, що якщо сидіти тихо, і воно поступово щось зміниться, незмінена принципова функція існування держави. Ця принципова функція повинна бути в тому, що наймані менеджери, яких народ може контролювати, їх діяльність. Тобто це ваше хазяйство. Україна – це ваше хазяйство. Ви наймаєте менеджера, який повинен ваше хазяйство вести. І обов'язково для того, щоб все працювало, як воно повинно по дизайну працювати, ви повинні мати важелі впливу на цього менеджера, правильно? Ви повинні його визвати і зробити йому зауваження, якщо він робить щось не так, або попередити його, або навіть його звільнити і знайти іншого менеджера. Цієї функції абсолютно немає, тому що ми бачимо абсолютну приватизацію державних установ, державних органів, силового крила і всього, що завгодно, що відповідає за функції держави, все приватизовано групою осіб, яких там 6-7 людей, і яких зараз очолює, наприклад, я не знаю, Медведчук, або Порошенко, або Ахметов, хто там у них там на їхніх цих сходняках головний. І ці люди повністю рвуть Україну, терзають Україну, начебто це якась їхня, якийсь город, який вони можуть там по 10 разів перекопувати, ділити між собою ці ділянки і хапати,
і не давати навіть цій землі відпочивати. І цим вони повністю знекровлюють цю країну. Люди повинні зрозуміти одне. Справа йде не в тому, щоб просто взяти і вигнати Порошенко. Правильно? Правильно кажуть, що міняти сраку на золотому унітазі нема ніякого значення. Справа йде в тому, що треба повністю змінити функційність роботи цієї держави. І ця функційність зараз порушена саме тому, що усі державні установи, включно законодавче зібрання країни, яке головним повинно бути контролюючим і рішаючим органом, тобто Верховна Рада, вона вся є приватизована. І всі ці люди за гроші в конвертах виконують замовлення тих, хто замовляє цю музику на цій дискотеці. Зрозуміло? І люди зараз повинні зрозуміти, що якщо ви не поміняєте цю дію, функційність, засіб влади, засіб керування державою, бо він зараз повністю олігархічний, якщо ви не повернете державні установи назад під контроль народу, то не можна казати ні про які шанси на покращення, не можна казати, що от ми зараз запровадимо там якесь ProZorro, чи ми запровадимо те, і воно буде працювати. Воно не буде працювати, тому що державні установи не є державними на сьогоднішній день. І ці люди, які з Закарпаття вирішили поїхати і дійти навіть до якихось досить радикальних політичному сенсі дій, тобто вимагати відставки Порошенко конкретно, впровадження всіх цих реформ, тобто процедури імпічменту наступного, наприклад, президента, да? І цього, і наступного, і будь-якого, бо ви повинні бути в змозі звільнити менеджера, який не відповідає вашому баченню розвитку вашого власного хазяйства, правильно? От. І ці люди завтра будуть у Києві. Завтра у Києві будуть ті люди, які стояли цим форпостом свободи і громадських прав біля Верховної Ради ще з жовтня місяця. І моя оцінка того, що відбувається, моя незалежна ні від кого оцінка в тому, що завтра у вас будуть ваші політичні крути. І чи ви залишите цих героїв самих, чи ви підете і підтримаєте їх, це вже залежить від того, скільки у вас є розуміння ситуації і громадської совісті, і сміливості. Бо Україна – це нація сміливих людей. Хто б що не казав, якої критики ми могли б не казати про населення, да, про пасивність, там молодь не така, то не таке, пенсіонерам може забрати там право голосу на виборах чи ще щось. Це є нація незламного духу свободи, як би там не було. Бо є нація, які повністю схиляють голову і йдуть, а це нація цю голову ніколи за всю історію України і української нації культури не схиляла. Будь ласка, завтра ваші політичні крути. Чи ви залишите цих людей на прозволяще і будете хрумкати попкорном і дивитися, може, на халяву, щось там з неба знову впаде, і вони щось зроблять, і це змінить щось на краще, чи ви будете стояти поруч з ними, це залежить від вас. Я вам дякую за увагу, дякую Семену за те, що приєднався до цього ефіру, і завтра всі разом повинні ми продемонструвати, що ми є нацією духу свободи. І ніякі олігархи, ніякі бариги цей дух зламати не зможуть, як поневолюючи української нації намагалися це зробити сторіччя української історії. Дякую за увагу, дякую за ваш час.